До сесії ще півгодини, але під міською радою уже починають збиратися активісти. Це підприємці із центрального ринку «Полімпекс». Вони не вперше приходять до стін міської ради, клеять плакати та чекають представників влади. Поможіть нам ключі. Ні, так я розумію, то ви ще повинні якось мати власть на те саме «Полтавенерго». І їх таки почули та дали відповідь. Проєкт рішення по виділенню земельної ділянки ніякого такого не виноситься. Як вже й казали, поки не буде рішення суду, ніяких дій з цією земельною ділянкою, на якому розташовано ринок, нікуди на розгляд сесії не виноситься. Тим часом біля сесійної зали стоять молоді люди. Вони не пускають депутатів та громадськість. Розпочинаються сутички та штовханина. Працівники поліції намагаються їх відтіснити. Людей до зали засідань починають пропускати по одному через металодетектор. До зали заходять активісти. Штовханина продовжується і там. У залі розпочалася реєстрація депутатів. Присутні 32. Сесію розпочинають під крики активістів. Доки секретар міської ради Олександр Шамота зачитує порядок денний, трибуну блокують. Слово для виступів дають громадськості. Трибуна заблокована, тож доповідачі говорять з місця або за столу президії. Якби деякі псевдоактивісти не вели себе так, як вони себе ведуть, люди б абсолютно спокійно могли б мати змогу виступати перед депутатами. Депутати готові хоч до вечора слухати виступи всіх тих, хто прийшов і записався в відповідності до регламенту, готові виступати. Одне з основних питань стосувалось прийняття бюджету. Воно й хвилювало активістів. Вони заявляли, що влада не прозвітувала про витрачені кошти. На перевезення пільговиків витратили 60 мільйонів гривень. На цю суму можна було придбати нові автомобілі «Рута» місткістю 25 пасажирських місць в кількості 60 штук і забезпечити цими автомобілями віддалені райони міста. До того ж, додають, бюджет з громадськістю не обговорювали. Скажіть, будь ласка, хтось із вас, із журналістів, із громадських діячів, з громадян міста, хтось бачив бюджет на 2019 рік? Скажіть мені, будь ласка, нам хтось дав звіт, нам провели прес-конференцію, нам розказали за бюджет 2018 року. Що у нас відбувається? Тож бюджет оголошували під крики активістів. Фінансовий ресурс дохідної частини міського бюджету обраховано в обсязі 3 мільярди 308 мільйонів гривень. Згідно з прийнятим на 2019 рік бюджетом міста Полтави, плануються наступні видатки за основними статтями. На освіту виділять 919 мільйонів 249 тисяч 186 гривень. На охорону здоров'я – 262 мільйони 71 тисячу 980 гривень. На соціальний захист населення та забезпечення – 114 мільйонів 758 тисяч 960 гривень. На культуру – 55 мільйонів 802 тисячі 300 гривень. І на спорт – 53 мільйони 79 тисяч 640 гривень. Після голосування за бюджет активісти по одному почали покидати залу засідань. Говорили ще про закупівлю нового електротранспорту для Полтави та боротьбу з амброзією. Всіма головами фракцій прийнято рішення про підтримку нашого комунального підприємства і кінцевою метою створення одного великого перевізника, який буде комунальним, на який ми матимемо вплив. Але як вийде це у депутатів, полтавці побачать у 2019 році. Анна Ружін, Сергій Сепітий, Полтавська телевізійна студія міста.